США відкрили першу військову базу на території Ізраїлю. США в понеділок, 18 вересня, відкрили першу військову базу на території Ізраїлю, персонал якої буде обслуговувати систему протиракетної оборони. Як пише The Washington Post, сама база є символічною, адже на ній будуть нести службу всього кілька десятків військовослужбовців. Вона лише підкреслює залученість США в справи Ізраїлю. Це повідомлення про те, що Ізраїль став краще підготовленим. Це повідомлення про те, що ми зможемо тепер ефективніше відповісти на погрози, заявив командувач протиповітряною обороною Ізраїлю. Відзначимо, що база буде діяти в ізраїльському юридичному полі і керуватися ізраїльськими військовими директивами. За матеріалами сайту news.com.